Шановні мої, ми знаходимося на Погулянці. Прекрасне передмістя міста Львова. Передмістя найближче, яке знаходиться зі сходу. Яке дуже подобалося багатьом магнатам. І ще в кінці 17 століття, 18 століття Цетнер, такий магнат, викупив ці парцелі і побудував тут маленький ботанічний сад. Тому що він дуже любив екзотичні рослини, дерева. Ботанічний сад зберігся. Хочу сказати, що він існує. І тепер це ботанічний сад один з університету, біологічного факультету університету. А Цетнер збудував тут зону, можна так сказати, сучасною мовою, відпочинку. Що бульбу взяла? Три озера, шлюзи. Люди відпочивали. Внизу була маленька броварня. Там побудували кав'ярню, ресторанчик, де львів'яни на неділю приїжджали відпочити, покататися на човниках, подихати свіжим повітрям, попити пива і послухати артистів, співаків, які заробляли на життя тим, що співали в тих ресторанах. І от серед тої чудової природи цей парк і лишився. Назвали його Погулянкою пізніше, вже в кінці 18 століття. Але назва Погулянка лишилася по сьогоднішній день. І від Цетнера, від старого власника тих ділянок, нам лишилося два озера. Потім тут побудували палац творчості для дітей і юнацтва. А Личайківський цвинтар ще в кінці 18 століття, він сюди навіть не доходив до тих теренів. От, ну зараз вже Личаківський цвинтар закінчується якраз на границі Погулянки і Личаківського цвинтара.